вдався. О, це газель якась, бляха, чи що? Іде, ти подивись. З автоматом і все. Просто в следующих камерах там же стенки, к стенке поставили людей. Только я не знаю, где на растяжку. Наверное, знак хреновенько видно. На растяжку, на растяжку. Ну, можно. Ну, в боксе. Да. Тех других камерах. То це Renault Trafic, то Gazelle, а там Land Cruiser серебристый. 0003 вроде бы ВК. Нет, ВК, это, ВК. Это же наши менты. Да нет, это не наши менты, вы что? А, вообще нет, правильно. Это не может быть наши, даже приблизно не может быть наши. Это вы уже нашему начальнику зону прямую. Оце він мішки каже, видно, є ті, куди їхали, оце, оцей. Боже, я вибачаюся, ви знімаєте, а я. От чмо, глянь, все. О, от тобі морда біля. Це начальник явно, той, хто цим завідував. Да. Боже, які тварі. Ну, тут все зрозуміло, тут більше нічого.